Експорт українського зерна, а ще м'яса, меду та яєць на паузі. Сьогодні у Польщі заборонили ввозити ці продукти з України. Попередньо до 1 липня на рішення країни-сусідки відреагували у Міністерстві аграрної політики і продовольства. Міністр Микола Сольський заявив, що рішення польської сторони суперечить домовленостям між країнами. Він планує найближчими днями сісти за стіл переговорів з польською стороною і укласти новий меморандум про взаєморозуміння, який враховуватиме інтереси як польських, так і українських фермерів. Нам прикро і ми шкодуємо щодо того, що сьогодні відповідними органами Республіки Польщі було прийнято рішення зупинити тимчасово з України везення будь-якої сільськогосподарської продукції. Надіємося, що під час візиту, який запланований на понеділок, нам вдасться врегулювати ці питання та відкрити транзит і також домовитись по інших питаннях, як було озвучено на всіх наших попередніх зустрічах і домовленостях. Про експорт агропродукції та підтримку українських фермерів ми поговоримо далі із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, я бачу, ви є на зв'язку. Добрий вечір. Пане Денисе, чи чуєте мене? Так, я чую вас. Добрий вечір. Отже, як ви оцінюєте заборону Польщі на імпорт українського зерна і іншого продовольства, про яку щойно ми говорили в ефірі? Наскільки сильно, на вашу думку, це вплине на наших виробників? Це однозначно дуже така важка інформація, яка сьогодні на сектор аграрний, скажімо так, надійшла, тому що фактично ми, як товаровиробники, ще січня місяця ведемо ці перемовини, і Міністерство аграрної політики, яке прикладає дуже багато зусиль для того, щоб цей напрямок в рамках наших коридорів солідарності міг працювати, тому що через Польщу йде дуже велика кількість транзиту, яка йде до їхніх портів, а потім в треті країни, які потребують українського збіжжя. Тому ми сподіваємося, що перемовини будуть продовжені, незважаючи на сьогоднішнє рішення уряду цієї країни, враховуючи, що від того, як буде експортуватися українська продукція, залежить платоспроможність українських товаровиробників здійснювати свої польові роботи. Тому що зараз іде активна фаза посівної кампанії, і за те, що вони реалізують цю продукцію, потім ці кошти вкладають в посівну кампанію. Тому сподіваємося, що той діалог, який було розпочато на рівні і президентів нашої держави, наших держав, і зараз профільне міністерство нашої аграрної політики на чолі з паном міністром Сольським все ж таки вдасться заключити певний меморандум, який дасть можливість працювати всім, щоб всі отримали певні, скажімо, преференції в тому, щоб польська сторона була задоволена, ну і українську сторону. Враховуйте, в Україні війна, аграрії, всі зусилля, які кидають, вони також йдуть на підтримку Збройних сил України, тому це теж дуже важливо, щоб валютна виручка на території України надходила. Ну, я так розумію, що найбільше турбує нас навіть не імпорт у ці країни, а саме транзит. Але ми зараз бачимо також протестні настрої, певні, не лише у Польщі, а й в Румунії, і в Болгарії. На вашу думку, чи є якась серйозна справді загроза припинення нашого транзиту через ці країни? Що буде з цими коридорами солідарності, про які ви говорите? Ну, власне, найбільша проблема в нас виникла поки що з Польщею. Так ми чуємо заяви від румунської сторони. Але якщо подивитися в контексті експорту, який йшов з території України і торгових наших відносин, то дійсно трошки з Польщею ми там продавали всередині самої польської країни. Наприклад, на прикладі Румунії, то можемо спостерігати, що там порядка 95% те, що рухається в цьому напрямку, воно задіяно саме цю країну як транзит, для того, щоб теж через їхні порти мати можливість далі експортувати. Я б не відкладав тут питання і політичне, тому що чому там поляки зараз себе поставили в таку позицію, тому що у них восени вибори, і напевно, що підігріта ця емоційність, вона використовується певними політичними силами для того, щоб здобути певний електорат. Але сподіваємося, що політика трошки відійде на задній план, коли йде умова про виживання аграрного сектору в Україні. Я наголошую, в Україні війна,
ми зараз прикладаємо всі зусилля для того, щоб відбивати ворога, не допускати його до проходження далі по території України. Всі повинні розуміти, що ми боронимо західний рубіж також, і сподіваюся, все-таки вдасться знайти консолідацію. Я знаю, що будуть найближчий час перемовини і з румунською стороною, і з Словаччиною, і з болгарською стороною, і вдасться все ж таки на дипломатичному рівні заладити ці проблеми. Ну, давайте поговоримо трохи про збитки наших агропідприємств загалом внаслідок війни. На вашу думку, чи можна зараз, в принципі, взагалі говорити про якусь точну цифру збитків? Ви знаєте, з кожними можливостями звільнення наших територій ці цифри вони збільшуються, на жаль. Те, що ми маємо на сьогоднішній день, це дійсно зафіксовані прямі і непрямі збитки, які сягають більше 40 мільярдів доларів. І по мірі звільнення ми ще їх рахуємо. І сьогодні приймаються певні рішення для того, щоб ці втрати якомога, скажімо так, пом'якшити можливість для товаровиробників. І ми вітаємо рішення Верховної Ради України, яка в другому читанні прийняла законопроект в цілому 7632, що звільняє прифронтові зони, зони, де йдуть активні бойові дії, тимчасово окуповані території України, що найголовніше, так як ми, як Всеукраїнська Аграрна Рада, подавала свою ініціативу, щоб і території, які заміновані, не оподатковувалися, тобто не стягувався з них земельний податок. В принципі, очікуємо, що найближчий час це підтримає і президент України, мається на увазі своїм підписом, і цей законопроект вже стане повноцінним законом. Цього чекають десятки тисяч людей, які фактично рік не займались будь-якою господарською діяльністю, і в цих умовах, коли вони ще укладені були податками, для них це таке, знаєте, додаткове сильне навантаження. Більше того, якщо ми говоримо про заміновані території, це б штовхало людей виходити самостійно в поля, розмінувати самостійно, і розумієте, це призвело б, може призвести до якихось нещасних випадків, тому не хотілося б наражати людей. Тому в цьому контексті дякуємо за цю роботу, яка пророблена, і сподіваємось на найближче підписання президентом цього законопроекту. Ну, зараз ви розказали про податкові пільги. А якщо говорити про компенсації фермерам, чи є якісь, приміром, державні програми з цього приводу? І якщо так, то що треба робити, щоб отримати такі компенсації? На сьогоднішній день прямих підтримки в вигляді фінансування для цих територій, їх, на жаль, поки що немає. Є різні програми, якими можуть послуговуватись товаровиробники в контексті донорських програм фінансових, які дають можливість сьогодні підтримувати сектор, тому що основний бюджет нашої держави, він направлений на Збройні Сили України, ми це розуміємо. Тому прямих дотацій для цих територій на сьогоднішній день поки що немає. Але сподіваємося, що в процесі перемовин і можливості навіть ми обговорюємо таку, знаєте, формулу скласти такий благодійний фонд підтримки деокупованих територій, значна частина цих коштів, яка пішла б на підтримку цих людей, тому що вони дійсно перебувають в дуже важкій економічній ситуації, і хочеться їм дуже допомогти. Скажіть, а чи могли б якось наші міжнародні партнери, приміром, допомогти нам у цій ситуації якимось чином? Чи є якісь напрацювання чи проєкти з цього приводу? Ну, власне, над цим зараз дуже багато працюють в контексті, в тому числі, отримання коштів для розмінування. Тому що аграрії вже могли розпочати свої роботи там, наприклад, на деокупованих територіях, але через велике засвідчення і замінування товаровиробники цього робити не можуть. А це досить дорога, коштовна річ в контексті розмінування, тому що вона потребує відповідного оснащення, а відповідної техніки, залучення людського ресурсу. Якщо вдалося б залучити через певні фундації кошти саме на цей процес, звичайно, дало б прискорення можливість людям працювати, отже, платити податки, заробляти кошти, платити заробітні плати. І основний напрямок би зараз зосередився на процесі розмінування. Поки що конкретних цифр чи конкретних підтверджень від фінансових установ ми не маємо, але ми знаємо, що ці перемовини тривають. Щодо розмінування, то стосовно цьогорічної посівної, це найбільша проблема – окуповані землі і замінованість, чи все ж таки не менш великою проблемою є брак ресурсів, приміром, у аграріїв, про який ми згадували? Ну, власне, якщо ми говоримо про тимчасово окуповані і деокуповані території, то, власне, найбільшою проблемою це є бойові дії і замінування. Якщо ми говоримо про всю територію України, то це, звичайно, відсутність фінансового ресурсу, тобто повною мірою бути
підготовлений для того, щоб закупити всі необхідні елементи. І ми вже знаємо, що зараз товаровники значно менше вносять добрив від потреби на гектар. В середньому забезпеченні там від 40 до 60%, наприклад, по мінеральних добривах. Те саме стосується і, наприклад, по засобу захисту рослин. Тому в контексті, якщо ми приділяємо увагу там посівній компанії, це відіграє надзвичайну роль. Ну і, звичайно, погода. Тому що погодні умови сьогодні сповільнюють роботу в полі. Немає можливості через значну кількість опадів виходити в поле і працювати. Але сподіваємося, що, можливо, після Великодня вже покращиться погода. І ми більшими темпами почнемо засіювати нашу землю. Але, знову ж таки, сигнал дуже важливий. Це на початку передачі, що ми з вами говорили, щоб працювали експортні коридори. Щоб був чіткий сигнал для бізнесу, що те, що вони засіють, вони матимуть можливість продати. Бо з такою ситуацією ми зіткнулися на початку повномасштабного другої хвилі війни, березня місяці, включно там півроку ми не мали можливості продавати. І це призвело до того, що значна частина там малого і середнього бізнесу були змушені припинити свою роботу. Тому коли ми зараз активно будемо працювати в полях, дуже важливо, щоб активно завершилися позитивним сигналом перемовини, і аграрії розуміли, що і зерновий коридор буде працювати, і наші коридори солідарності також в цьому моменті допоможуть нам з експортом. Угу. Буквально менше хвилинки лишається. Хотів ще спитати, оці всі проблеми із ресурсами, і зі скороченням, зокрема, посівних площ в Україні, чи це не вплине, не призведе до дефіциту сільгоспродукції на нашому ринку? Це не призведе до дефіциту всередині країни, тому що те, що ми вирощуємо, повною мірою буде забезпечено для потреб всередині країни. Це частково відобразиться на наших експортних потенціалах. Власне, ми вже зараз аналізуємо, що буде зменшена кількість отриманого врожаю, наприклад, зернових бобових культур. Якщо в 2022 році ми зібрали порядка там 53 мільйонів тонн, то зараз за прогнозами, через фактори, які ми з вами обговорили, може бути в межах 44 мільйонів тонн. Відповідно, це відобразиться на експортному потенціалі, але ніяким чином не вдарить по внутрішній продовольчій безпеці. Пане Денисе, дуже дякую вам за вашу фахову думку. Нагадаю, це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.